Усе своє життя вони присвятили дітям. Сьогодні вчителі України відзначають своє професійне свято. Для більшості з них це не професія, а покликання. Моя колега Оксана Щербак познайомилася зі вчителькою, яка майже півстоліття незмінно доносить знання дітям. Професії вчителя Людмила Іванівна присвятила чи не усе своє життя. Англійську мову жінка викладає майже 50 років. Вчителем хотіла стати з дитинства і ще жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Школу ж вважає своєю другою домівкою. Не було ні одного дня, щоб я не хотіла йти в школу, щоб я не хотіла йти на роботу. Я дуже люблю свою професію, дуже люблю дітей, люблю працювати с людьми, с детьми. Ну и, в общем-то, я даже не знаю, даже не мыслю, какая еще, кем бы я еще могла работать, кроме как учитель. Через її руки пройшло не одне покоління учнів. Зараз багато її випускників мешкають за кордоном. Але свою вчительку не забувають, привозять їй сувеніри із різних куточків світу. Людмила Іванівна – переможець міжнародних освітніх програм, конкурсів та олімпіад. Жінка має багато грамот та нагород, але нам зізналася – найдорожче для неї зовсім не це. Та показала саморобну листівку. Людмила Іванівна, я хочу поздравити вас там з днем рождения. І описує всі ті минути, які доставляли їм радість. Для мене вот это самая большая награда. У всіх школах України сьогодні відгриміли святкові концерти. Учні вражали своїх наставників талантами, а також обіцяли гарно поводитися протягом року. Я побажаю своїм вчителям більше терпіння, більше хороших дітей, які будуть слухатися та вивчати матеріал. Я побажаю нашим учителям міцного здоров'я, щастя, терпіння – це найважливіше, а також, щоб вони завжди посміхалися нам. Щоб вони нас дуже любили, уважали, як і ми їх, за те, що вони такі добрі, красиві, і вони нам будуть давати дуже багато знань. З Днем учителя! Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.